18 травня 1944 року розпочалась депортація кримсько-татарського народу з його історичної батьківщини. Звинувачених у начебто дезертирстві кримчан було розстріляно, близько 200 тисяч людей вивезено. Цей злочин став одним з найбільших спричинених радянською владою. У 78-му річницю трагедії в одному з кінотеатрів Хмельницького вшанували жертв цього терору. Організували захід обласні державні архівісти спільно з обласною військовою адміністрацією. Кожен з нас повинен цінувати історію. Повинен цінувати правдиву історію, а правдива історія може бути дослідження лише з архівних документів. І ми хочемо показати ці архівні документи для того, щоб кожен побачив, як це відбувалося, як відбувалася депортація кримських татар. Архівісти області віднайшли документи, що засвідчують злочини НКВС на території Криму. Нині їх в оцифрованому вигляді показали відвідувачам, серед яких були і представники кримсько-татарського народу. Працівники архіву розповіли і цікаві факти про народ та їхнє життя на території нашої області. На кінець 17 століття ми можемо в документах архівних бачити, що вони проживали у Полонному, там проживало 25 сімей татарських, у Новій Лабуні, це Славучина, 15, і в Старокостянтинові. У селі Юлківцях проживало на кінець 19-го, початку 20-го століття майже 350 татар. Це найбільша кількість татар у всій Західній Україні. Після себе кримські татари, серед іншого, залишили на Хмельниччині згадку у вигляді прізвищ. Найпопулярніше – солтики. Є в області і татарські кладовища. Унікальним комплексом, якого майже немає по всій Західній Україні, в Польщі і в Прибалтиці, це місцеве кладовище, де є 700 могил кримських татар. 500 могил – це могили Речі Посполитої і Російської імперії до 17-го року, і 200 могил – це часів Радянського Союзу. Це село Юлківці, це Білогірський район. Це зараз невеличке село. Задля глибшого осмислення тих подій гостям заходу презентували український драматичний фільм кінорежисера кримсько-татарського походження Нарімана Алієва «Додому». За деякими дослідженнями, під час депортації або в перші роки після неї від голоду або хвороб загинуло 110 тисяч кримських татар.